Журналісти ТВ-21 «Унгвар» відвідали пункт розміщення переселенців на базі Чопської середньої школи імені Іштвана Сечені два дні тому. Коли директор навчального закладу повідомив, що пункту необхідні матраци та постільна білизна для прийому людей. Ця інформація надійшла до Асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття. І через неї від Закарпатської реформатської церкви до центру доставили 30 матраців, подушки, покривала та простирадла. Пару днів тому ми отримали інформацію, що тут потрібна допомога. Продукти харчування, матраци, подушки. Через наш координаційний центр ми зв'язалися з благодійними організаціями, з якими співпрацюємо. Першими відгукнулася Закарпатська реформатська церква. І сьогодні нам вдалося доставити все необхідне. 30 постільних комплектів. Будемо допомагати і надалі, незалежно від партійної, національної чи релігійної приналежності. Зараз всі працюють на один фронт – допомагати переселенцям та підтримувати один одного. У прикордонне закарпатське місто постійно прибувають вимушені переселенці з усієї України. Всі класи Чопської школи вже заповнені. Щодня тут приймають 250-300 людей. В дитячому садочку розмістили 150 осіб. Але тут живуть не лише мами з маленькими дітьми. Тих, хто прибуває, часто більше, ніж тих, хто від'їжджає. Тому дуже потрібні додаткові матраци. Мені дуже приємно, ми сьогодні отримали дуже важливі речі для наших біженців, оскільки у нас завжди десь в середньому 200-250 чоловік знаходиться в школі номер 2 і в садку так само десь 150 матерів з діточками, а в школі дорослі особи. І ми сьогодні отримали від реформатської єпархії 30 комплектів одіял, подушок і матраців. Це неймовірна допомога, за що ми щиро дякуємо єпархії реформатській. І хочу сказати, що це не перша допомога. Допомога від них здійснюється систематично. І нам це дуже приємно, і приємно те, що ми сьогодні знаходимося в угорській школі, і від угорських наших фондів, і від угорських наших церкв отримуємо таку підтримку. Волонтери, які працюють тут у школі, співробітники місцевих закладів освіти. Через війну педагоги наразі працюють на кухні, розміщують людей та патрулюють вулиці. Дуже багато людей змушені покидати свої домівки. З Ірпеня, Маріуполя люди постійно прибувають. Педагоги нашої школи, першої школи, музичної школи – всі разом віддано працюють щодня. Хочу подякувати їм за це. Я знав, що мої колеги – порядні люди, але що настільки – не уявляв. Достатньо одного слова, погляду, і вони приходять і виконують задачі. У ЧОП прибувають здебільшого мами з маленькими дітьми. Для них особливо важливо мати гідні умови для перебування. Хочу подякувати директору об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття за співпрацю, а також єпископу Закарпатської реформатської церкви за допомогу. Тут все це дуже потрібно, бо війна не шкодує навіть дітей. У нас перебуває дуже багато дітей, і ці матраци ми надаємо мамам із маленькими дітьми. Хоча всі сподіваються на покращення ситуації, маємо бути готові до всього. Тому кожен, хто має можливість, може підтримати роботу центрів розміщення переселенців продуктами харчування, постільною білизною чи одягом. Бо зараз усе це вкрай необхідне.